Цьогоріч перші яблука з'явилися на ринках на 2 тижні раніше. До кінця сезону фермери планують зібрати більше фруктів, ніж торік. Втім, експерти попереджають, ціна на них зимою підскочить удвічі. А на ринку знову потрапить дешева польська продукція. Чому так? Христина Темченко вивчала тему. Пожалуйста. Пані Тетяна винесла на продаж першу партію яблук з власного саду. Раннім врожаєм задоволена, вродило, каже, вдвічі більше, ніж торік. Ну, рясно цей от яблучок і ось почали обривати, бо вони вже це до спаса, будуть вони вже готові. Прошло було по 20 були яблучки. Цьогоріч ціна на ринку нижче, продавці правлять не більше за 15 гривень. По 9, 10 та 12. І це далеко не найнижча ціна раннього яблука. Через високий врожай вартість до кінця літа скоротиться наполовину. Кількість та ціна радують, а от якість залишає бажати кращого, кажуть перекупники. Уся рання продукція на ринку – другий сорт. Поки ще хорошого качества ми не бачили. А це не обробоване яблуко, дуже багато йде, червячок портиться, тому така ціна. Агрономи пояснюють, на якість продукції в першу чергу впливають рясні врожаї. 2 місяці тому деталі відвідали плантації фермера Назара. Тоді гілки валились від яблук. Така кількість плодів, пояснив садівник, обтяжує дерева, що і впливає на якість фруктів. Тож левову частку довелося просто викинути. Ті плоди, які найменші або на яких є дефекти, ми маємо їх позбутися і лишити тільки ті плоди, з яких ми отримуємо продукцію найвищої якості. Ми знову поїхали до Назара. На плантаціях саме почався збір яблук. Дай Бог нам убрати нормальна погода, щоб посупустувала. І хоч на початку літа плоди на деревах проріджували, другого сорту, каже господар, достатньо. Для зберігання така продукція не годиться, тож частину ранніх яблук Назар збуває на ринок задешево. Залишок віддає на переробку виробникам. Основний дохід очікує від зимових добірних сортів. Каже, аби продати подорожче, продукцію зберігатиме в сховищах. Через те, що існує багато садів, в яких немає сховищ, і вони будуть вимушені зливати яблуко по мінімальній ціні. Майбутнє тільки за коопераціями, за об'єднаннями малих виробників. Зараз це сьогодення Європи, якби так живе весь європейський світ, що стосується садівництва. У малих фермерських господарств сховищ немає, тому кількість яблук на ринку до листопада різко скоротиться. Великі ж підприємства продаватимуть зимові плоди за ціною золота. Експерти попереджають, на ціну вплине й експорт. Адже за кордон цьогоріч відправлять вдвічі більше продукції, ніж торік. Експортні партії, як правило, дорожче коштують, і вони за собою тягнуть як потягом внутрішні ціни. Піднімаються навіть ціни в нижчому діапазоні на неякісне яблуко, тому що йде ціна вверх в діапазоні високому. Та на якість ранніх яблук ані відсутність сховищ, ані експорт не впливають. Тож городяни кілограмами купують хоч і другосортні, проте дешеві фрукти. Це вважає сладкі достатньо хорошо буде. Христина Темченко, Богдан Пападін та Антон Філіп. Деталі.